Доброй раніцы ўсім. Сёння субота, 5 красавіка. Прыехалі ў касцёл на святую імшу і на рэкалекцыі. Усім усяго самага найлепшага на ўвесь дзень. І будьце ўсе здаровы. Дай Бог яго прагнути, на високий криж пакути. Panie mój Boże, na Ciebie spodziewają się. Panie mój Boże, na Ciebie spodziewają się. Uratuj mnie od granicy moich i wyzwoli mnie. Jak nie skarbili, jak nie duszę moją i nie rozebrali, pokój nie ma komu ratować mnie. Panie mój Boże, na Ciebie spodziewają się. И он сопроводил пророка. Другие казали, это Мессия. А іншие казали, хіба з Галилеї прийде Мессия, чи ж не сказано в Писанні, що Мессия прийде з роду Давида, із містечка Вифлеєма, откуль був Давид. И ось відбулася його спречка в народі, и которые из них хотели схопить его, але ніхто не услав на його руки. Вернулися слуги до першосвятарів і фарисеїв, а те сказали їм, чому ви не привели його? Слуги отказали, ніколи ще ніхто не говорив так, як цей чоловік. Фарисеї сказали їм, невже і вас увели в звання? Може, повірив би його хто з керівників або фарисеїв? Але це на то, який не ведає закону, проклятий. Тоді Никодим, який був одним з їх, і прийшов до Ісуса раніше і сказав йому, чи наш закон осуджає чоловіка, покуль не вислухають його і не довідуються, що він робить? На це відказали йому, може і ти з Галилеї, да слідуй і побачиш, що з Галилеї